Громадському радіо. Турборанок Донбас в ефірі Громадського радіо. Вас вітають, як і завжди, о цій порі. Ліза Цереграцький, мій колега Діма Білобров. І навіть не одні ми уже є у студії. Ірина Ставчук, заступниця міністра енергетики та захисту довкілля з питань клімату, з нами у студії. Доброго ранку, пані Ірино. Будемо сьогодні говорити про результати кліматичної конференції ООН в Мадриді, яка тривала 2 тижні, якщо я не помиляюсь. Перед початком розмови зазначу одразу наші номери для того, аби ви могли долучитися до розмови, висловити свою думку або поставити запитання 0800 750 490 або вайбером в письмовій формі 067 67 404 76. І також наші трансляції обов'язково, там теж є можливість і ставити вподобайки, і коментувати, і теж ставити запитання, ми все побачимо і озвучимо їх. Отже, пані Ірино, 2 тижні тривала конференція, і те, що ми зачитували навіть вчора в ефірі як новину, що дійшли компроміс. Але якого компромісу саме дійшли, зрозуміти не змогли. Дипломатичного компромісу. Тобто домовитись не змогли до Отже, чогось конкретного. До чого прийшли все ж таки за 2 тижні? Доброго ранку. Насправді ця конференція одна з таких найбільш провальних в історії. І таких за майже 30 років переговорів було декілька. Оця також дуже складна. Тобто 2 тижні намагалися домовитися з різних питань. По суті, ця конференція мала бути конференцією нових механізмів Паризької угоди. Тобто, якщо пам'ятаєте, в Кьотському протоколі були такі механізми, як міжнародна торгівля, і був механізм спільного впровадження для підприємств. То за Паризькою угодою також є 3 механізми, їх правила ще не розроблені, і були сподівання, що саме на цій конференції країни узгодять правила, за якими ці механізми в майбутньому будуть працювати. От не змогли узгодити. А хто був зі світових лідерів? Зі світових лідерів складно сказати. Ні, не знаю. Тобто були міністри, тому що конференція ця триває 2 тижні. Спочатку працюють технічні експерти. В них у всіх є свої певні директиви, їх червоні лінії. Вони намагаються домовитися. Але вони не можуть рухатися більш, ніж їм дозволено урядом. І тому потім на 2-му тижні у вівторок приїжджають міністри, які сідають і вже проговорюють ці питання на політичному рівні, намагаючись знайти компроміси. І, на жаль, цього разу так вийшло, що не змогли домовитися, міністри поїхали, країни працювали далі, але з найбільш важливих питань. Тобто, я правильно розумію, на таких конференціях мета яка? Узгодити якийсь певний документ, я не знаю, як вона називається, постанова чи резолюція, документ, який підписують держави і доходять висновку, що ми всі дотримуємось там цих вимог. Хто такі всі, мене цікавить? Підписанти країни, які є, які підписали. І це ні, все я розумію, я просто хочу перелік країн. Чи був такий документ підписаний от на цій конференції? Є рішення і є низка паралелі. Насправді ця конференція, люди, які потрапляють перший раз, вони шоковані масштабом заходу, тому що це 4 паралельні такі великі, як напрямки роботи, але в кожному також паралельно відбувається низка робочих груп з дуже конкретних вузьких технічних питань. Тобто ця конференція, на якій одночасно може відбуватися 10-15 заходів, а ще плюс паралельно сайд-евенти, де науковці представляють якісь свої дослідження. Тому, звичайно, по якихось окремих питаннях були досягнення. Якийсь звіт прийнято до уваги, його конференція схвалила, якась робоча програма на майбутнє прийнята. Тобто є частина рішення, які виконані, але є і важливі завдання конференції, прийняти там певні правила, як працювати далі, і в якихось таких складних питаннях це було складно досягти. Тобто не можна сказати, що взагалі нічого не прийняли, але те, що прийняли, воно більше носить такий, як робочий характер, аніж якийсь прорив в тому, як вирішувати проблему зміни клімату. Тема зміни клімату, ці конференції, в них є перелік, тобто про що країнам варто домовлятися, о що очікується. Це вирішення по фінансах, тому що... По фінансах для чого? По фінансах для чого? Для скорочення викидів, для підготовки звітності країнами. Тобто, наприклад,
просто навести приклад. Можна, я переб'ю коротко. Скажіть, будь ласка, от мої дві улюблені країни, які більш за все опікуються кліматичними проблемами у світі, це Китай і Індія, які найбільше виробляють сміття і найбільше виробляють викидів. Чи були вони присутні на цій конференції і на що вони підписалися, як вони підписалися зменшувати кількість викидів? От мені цікаво. Звичайно, вони були, вони є дуже активними учасниками переговорів. Вони не тільки сміття активно виробляють, Діма. А ще й підписують документи, які не будуть виконувати. Дивіться, на Китай дуже багато нарікань. Да? Тобто країна, яка розвивається, дуже багато викидає. Насправді, особливо. Да, особливо. Особливо. І чим відрізняється Паризька угода від Кіотського протоколу, що в Паризькій угоді лише розвинені країни повинні були скорочувати викиди парникових газів. Це типу Швеція. Швеція, Європейський Союз, США, Канада. А Китай, ну, бо Кіотський протокол і конвенція приймалися в 90-ті роки. Тоді це була країна, у якої понад половина населення була без електрики. Тобто вони були країна, що розвивається. Зараз ситуація змінилася. І Паризька угода, яка вступає в силу от з 1 січня 2020 року, в рамках цієї угоди вже усі країни світу мають робити свій внесок в скорочення викидів парникових газів. І це революційна зміна, тому що від усіх очікується дія відповідна їх фінансовому, технічному і іншому розвитку. Коли говорять, що Китай найбільше викидає, не потрібно забувати, що Китай виробляє продукцію майже для усього світу. І якщо порівнювати викиди країн просто за тим, які підприємства в них знаходяться, а потім порівняти викиди з точки зору обсягу споживання, то виходить, що низка європейських країн, які декларують, що вони там дуже швидко вийдуть на нуль викидів парникових, ну не дуже швидко, мета 30-й, 35-й, 45-й – це дуже амбітні цілі, це дуже важливі процеси. Але тим не менш, якщо паралельно перераховувати викиди на людину з точки зору споживання, то вони все одно більші, тому що багато підприємств переїхали в Китай, і ми споживаємо ці продукти. І тобто сумарно має бути так, що, умовно кажучи, Європа взагалі не викидає, не робить ніяких викидів, а Китай на себе переймає ту часточку, яку могла викинути Європа. Ну, це зараз це так стандартна є. Схема, це вона за... так ну, була це... впроваджена колись, наскільки ну, я розумію. Ну, вона не була спеціально впроваджена, але це так дійсно вийшло. Тобто європейські країни почали застосовувати... США за часів Обами, до речі, також. Це ще раніше почалося. Тобто європейські країни для того, щоб посилювати екологічне законодавство, запроваджували більше податків, більше обмежень. В Європі діє європейська система торгівлі викидами, де підприємства ну, змушують скорочувати викиди парникових газів. І дійсно частина підприємств була переведена в Китай, це було дешевше, вигідніше. Ну, це дійсно ті процеси, і вони... Це не було на меті саме якось там навмисно перевести це в Китай. Але економічно і з точки зору розвитку світу так відбулося. До речі, щодо Сполучених Штатів, якщо ми вже почали про них говорити, вони заявляли, Дональд Трамп заявляв про те, що США виходитиме, нагадайте, будь ласка, з Паризької угоди. Виходить. Що це значить і чи були вони на цьому, на цій конференції, чи теж вони підписувалися, і взагалі яка нині ситуація з США? Звичайно, були. Ну, всі найбільші країни, незважаючи на те, яка в них позиція з точки зору участі чи неучасті в міжнародних угодах і зобов'язань, вони присутні і вони ведуть переговори. Більше того, те, що у деяких країн дуже негативні позиції, потім і негативно впливає на хід переговорів. Наприклад, Саудівська Аравія дуже часто піднімає питання, що через дію країн зі скорочення викидів парникових газів ми будемо менше продавати нафту, газу, тому у нас будуть економічні втрати. Давайте ми в рамках Паризької угоди чи конвенції будемо розробляти механізми, так звані response measures, як світ буде нам це компенсовувати. Тобто, речі доходять навіть до такого цинічного рівня. Про Америку. Одна з як пояснень того, що ця конференція була провальна, це саме от конфлікт між країнами, що розвиваються, з США, тому що США дійсно 3 роки тому Трамп заявив, що ми будемо виходити з Паризької угоди, але Обама, коли приймалась Паризька угода, були закладені такі умови, що країна не може сказати і одразу вийти. Тобто вона має оголосити, потім має пройти 3 роки, потім вона має підтвердити, потім починається процедура. І США дійсно 4-го, здається, листопада цього року підтвердили, що вони виходять з Паризької
Паризької угоди. Протягом цих останніх 3 років вони не виділяють практично жодного фінансування додаткового в Паризьку угоду. І, наскільки я розумію, там скорочення ті внески, які вони робили раніше. А від країн, що розвиваються, очікуються більші дії. Очікуються більші дії по звітності, очікуються більші дії по скороченню викидів. Ну, і це на конференції обговорюється, і це напруження... Очікується це добре. А от як на практиці це відбувається? Бо от, як на мене, я думаю, що вони виконувати це не будуть. Якщо їм це економічно невигідно, от як ви сказали, для Саудівської Аравії, то, будь ласка, ну там покрийте нам, будь ласка, от те, що ми втратили на тому, що ми не можемо продавати нафту, наприклад. Важливий, і мені здається, той аспект, який врятує і планету від зміни клімату, і зробить ці дії більш можливими, це те, що за останні роки дуже сильно впала вартість технологій на відновлювані джерела енергії. Якщо ще 5 років тому... Я, будучи представником громадської організації, да, ми говорили про те, що світ має рухатися до повної відмови від викопного палива і переходу на 100% ВДЄ, це звучало як щось нереалістичне, ні технічно, ні економічно, взагалі нереально. На сьогодні для України розроблений сценарій переходу на 100% відновлюваної енергетики, умовно до 2050 року. Цей сценарій, якщо взяти вартість для всієї економіки до 50-го року, він навіть є дешевшим за сценарій бізнес, як звичайно. Тому що значно скоротиться імпорт викопного палива, це нові робочі місця, це кращі будівлі, тому що для того, щоб цього сценарію досягти, потрібно закладати дуже багато заходів енергоефективності, а це дуже прості речі. Це утеплення будівель, встановлення там на батареї лічильників, які допоможуть регулювати і менше в результаті спалювати за тепло. Це розвиток громадського транспорту, тобто це низка дій, які, в принципі, так потрібно реалізовувати і які призводять до скорочення викидів парникових газів. За міжнародними оцінками, вже найближчі декілька років відновлювані джерела енергії будуть дешевші за нафту, газ, і вони вже дешевші в усіх країнах світу за атомну енергетику. Тобто для України що змінюється після цієї конференції? Те, що ми і так узгодили на нашому вже внутрішньодержавному рівні, що ми переходимо до відновлювальної енергетики і таке інше. Тут ми часто любимо брати такі теми до ефіру. Чи в чому, чим закінчилась безпосередньо для України ця конференція? Для України безпосередньо, ну, якщо говорити про ті завдання, які ми ставили перед собою, то серед них є одне було політичне завдання, тому що Росія звітує в своїх викидах парникових газів, вона також звітує про Крим, ми звітуємо про Крим. І ми про Донбас. І про Донбас. Ну, про Донбас Україна звітує, Росія про Донбас не звітує, але Росія звітує про Крим. Тобто це вже як їх територія. І це політично. І ніхто з цього приводу не протестує. Я не про нашу делегацію, я просто про світову. Тобто все нормально. Ну, звітує вона про окуповану територію. Тут потрібно розуміти, що всі світові делегації сфокусовані в першу чергу на кліматичних питаннях, але, звичайно, ми, як Україна, ми звертаємо на це увагу, і вже декілька років іде така робота з секретаріатом про те, щоб відповідні були виноски і посилання на резолюцію, і з нами працює представник МЗС. І цього року нас підтримували і США, і Європейський Союз, і Австралія, вони робили заяви. І завдяки цьому частина питань була знята, тому що секретаріат виконав ті пункти. Частина питань була перенесена на наступний, тобто, в принципі, ми відстояли, щоб принаймні це не було, щоб воно було враховано, і ми відстояли ту позицію, щоб ці документи не були просто розміщені на сайтах секретаріату без посилань. А от щодо, до речі, окупованого Донбасу, там же все ж таки ми знаємо і з приводу землі, що там викидів у землю надбагато, хімічних викидів. А наскільки ця ситуація обговорювалась? От, тобто в нас є неконтрольована територія, яку ми не можемо, і ми не можемо нічого зробити для того, щоб виправити тамтешню екологічну ситуацію. От як це пояснювалось? От в нас є Україна, в якій більш-менш є контрольована, підконтрольна територія, так? У нас є підконтрольна територія, на якій ми можемо більш-менш контролювати
рівень викидів, а є окупована територія, де ми не можемо контролювати абсолютно нічого. На цій конференції це ніяк не обговорюється, тому що тут тема глобальна зміна клімату, викиди парникових газів, які відбуваються в результаті спалювання вугілля, нафти, газу і несуть глобальний характер. І в основному обговорення було про те, як ми звітуємося, як ми допомагаємо країнам, що розвиваються з точки зору адаптації, скорочення викидів, як ми передаємо технології, які міжнародні програми потрібні, щоб передавати технології, як ми враховуємо гендерні питання в наших планах, як ми, яка наша ціль глобальна там до 50-го року з точки зору скорочення викидів парникових газів, як це розподіляється на різні країни світу. Тобто там досить технічні питання, які стосуються майбутнього і загальних підходів щодо вирішення. Оці питання, ну, конкретного забруднення, це не тема кліматичної конференції, ну, але є інші процеси, в яких це обговорюється. Про два завдання України на конференції, от ми вас перебили, ви не договорили, да. Давайте про це все ж таки поговоримо. Про друге, це все ж таки активна участь в тому, як обговорювалися механізми Паризької угоди, тому що Україна в минулому брала активну участь. І в Паризькій угоді буде три механізми. Один такий міжнародний на рівні підприємств, один двосторонній між країнами, і третій взагалі, який називається такі неринкові підходи, тобто це, по суті, технічна якась допомога розробки в сфері політики. І от намагалися зрозуміти, як це враховувати, тому що від розвинених країн вимагається, що вони це будуть фінансувати. Якщо вони це будуть фінансувати, це потрібно якось узгоджувати, рахувати і якось, щоб це було додатково до тих дій, які країна повинна реалізовувати самостійно. Тобто не тільки Саудівська Аравія вимагає гроші, щоб вони... Ну, так? Розумієте, не забруднювали повітря. Ми, коли живемо в Україні, нам здається, що ми найбідніші. Якщо подивитися на світ, то ми, ну, і не найбагатші, але і не найбідніші. Тобто ми там посередині ближче до бідних, але, звичайно, таких країн в світі також багато. І їм для того, щоб робити якісь дії, потрібна іноді технічна допомога, щоб їм розказали, які це можуть бути політики, як це можна порахувати, як це можна економічно проаналізувати. Але давайте не забувати, що коли це найбідніші країни, це країни з жахливим рівнем корупції. І коли їм надають кредити на, я не знаю, врятування екології, то насправді вони йдуть не на рятування екології, а вони йдуть на рятування чиїсь кишені. Звичайно, саме тому намагаються на цих переговорах домовити про прозорі правила. Прозорі правила для країн, які отримують це фінансування, з точки зору, які досягнення потім по скороченню викидів парникових газів, як вони про це будуть звітуватися. Бо зараз от низка такої двосторонньої технічної допомоги, навіть от у нас в Україні, да, навіть немає там єдиної системи, де були б усі проекти, усі досягнення. А тут ще й мова про те, що не просто порахувати, щоб був цей перелік і облік, а щоб ще це було перераховано в обсягу скорочення викидів, які вдалося досягти після реалізації цих проєктів. А на якому рівні ми знаходимося по кількості викидів вуглецю? От де ми знаходимося на цій лінійці? Викиди парникових газів на людину в Україні десь 8 тонн. Це, в принципі, десь посередині. Якщо дивитися на наш потенціал скорочення викидів парникових газів і надалі, то він величезний, тому що ми все ще дуже неефективно використовуємо енергію, як в промисловості, але більшою мірою в будівлях. У нас в будівлях величезний потенціал 50-70% скорочення споживання тепла, якщо реалізувати необхідні заходи енергоефективності. І це допоможе нам і краще жити, менше платити і в тому числі рятувати клімат, тому що буде менше спалюватися вугілля і газу на теплових станціях. Це допоможе нам краще жити. Може, чи можна придумати краще речення для кінця розмови? Ірина Ставчук, заступниця міністра енергетики та захисту довкілля з питань клімату. Ми говорили про результати кліматичної конференції ООН. І не поговорили про Грету Тунберг. На жаль, але менш тим все одно і так достатньо. Турборанок на Громадському радіо. А просто зараз слухайте подкаст нашого музичного редактора Дмитра Стойловського «Українська без меж».